І так, колеги, всіх вітаю, всім доброго дня. У нас сьогодні така трохи хвилююча подія, тому що сьогодні завершується наш річний проєкт, який ми вели з другим курсом із нашими друзями, колегами, вже фактично стали нам рідними музей Тичини. Уже на сьогодні остання наша зустріч, остання і найвідповідальніша, мабуть, за весь час нашого проєкту, який тривав весь навчальний рік. Ми з вами будемо говорити про науково-фондову роботу, про правила обліку музейних предметів, про правила опису музейних предметів. І тому довго я не буду займати ваш час. Тому у нас сьогодні розказує нам про таємниці уже фондів, свята святих будь-якого музею. І сьогодні ми маємо з вами можливість трошки зазирнути в цю святу святих перед тим, як уже почати працювати фактично з фондами. Я передаю слово головному зберігачеві музею Тичини Сергію Продивусу. Дякую, Сергію, що ви знову знайшли на вас на наш час. Дякую, що ви знову хочете поділитися з нами своїм досвідом. Прошу. Дякую вам за запрошення. І наскільки я зрозумів, наша тема зустрічі – це облік. Тобто всі форми обліку і різні прецеденти, які можуть бути з цим пов'язані. Ну, так гарно сказали, свята є святих і таємниця таємниць. Насправді нічого таємного немає. Є прекрасний документ, інструкція з організації обліку музейних предметів 2016 року. Тут усе це гарненько прописано, і ці положення зараз діють. А решта, там бо була інструкція раніше, з якого це, вона 84-го року, старенька, то ця частинка, от облік, вона тут упразднілася, а решта, от там, де про описи предметів, там, де про зберігання, воно все залишається дійсним. Так. Ну, це одразу до джерел нашої теми. Все це можна прочитати в цих нормативних актах, а також у законах про музей та музейну справу Закон України, ну і інші такі піднормативні акти. Так, ну, власне, чим музей відрізняється від будь-якої іншої там приватної колекції, хоча, може, і приватні колекції, це теж є певний облік. Але от музей, коли предмет потрапляє до музею, то він проходить обов'язково певні стадії, після яких він може вже вважатися музейним предметом, і він набуває значення державної власності, так? Тому що всі предмети, знову ж таки, з цієї інструкції, всі предмети, які перебувають у власності музеїв, а також і незалежно від їх форм підпорядкування, тобто може бути приватний музей, може бути державний, всі їхні от предмети в сукупності складають Музейний державний фонд України, тобто вони є національним надбанням. Ну і відповідно проводиться облік цього надбання для кількох причин. Ну, мета обліку, вона полягає насамперед у тому, щоб юридично захистити експонати, да, які вже в експозиціях і музейні предмети, які ще там у зібраннях музею, від різноманітних посягань і впливів. Так. Ну і друга мета обліку, це теж не менш важливо, обліковані предмети легше вивчати. Тобто мета така – забезпечити умови для більш детального, ґрунтовнішого наукового обліку і цього вивчення, і потім введення цієї інформації, яку отримали, до різних наукових видань. Ну, от, так, як би можна сказати, науковий обіг введення того, чого ще ми не знали раніше. Взагалі, питання важке, і воно, казав один чоловік, не настільки важке, скільки мудрьоне. Тобто, потрібно всі нюанси враховувати. Так, і нам пропонують проводити облік у три етапи. Два-три етапи. Спочатку, давайте, можливо, почнемо із того, як ми приймаємо предмети до музею коротенько, до фондів, а потім будемо говорити, як ми вже їх обліковуємо, щоб логічніше було. Так от, коли ми приймаємо якийсь предмет, хтось нам його передає. Це може бути будь-що. База, там, робота, художня, це може бути світлина, все. Обов'язково людина повинна принести сам предмет і звернутися письмово на ім'я директора до музею із проханням прийняти на розгляд фондово-закупівельної комісії той чи інший предмет для того, щоб спеціалісти могли визначити його наукову цінність, його культурну цінність, чи він нам підходить до нашого музею, чи, можливо, він по профілю не підходить до нашого музею.
Так от, пишеться ця заява, потім надходить предмет. Ми його беремо і ховаємо окреме фондосховище, окреме місце, не там, де наші вже опубліковані предмети. І разом з цим ми беремо акт. Тобто всі предмети, які надходять, вони оформлюються за допомогою актів прийому передавання. Я ще згодом про це скажу. От цей акт взяли, що про те, що людина передала нам, ми прийняли. І потім предмет йде на розгляд, на таке коротке вивчення, атрибуцію, і потрапляє на розгляд фізика. І коли фондова закупівельна комісія, це такий спеціальний орган, який визначає всі фондові проблеми, він вирішує всі його питання, от, пов'язані з основним музейним фондом, з науково-допоміжним, з фондовою колекцією. І от коли люди з'ясовують, спеціалісти, науковці, про те, що предмет дійсно вартісний, дійсно він підходить до нашого музею за профілем, за якоюсь його там, ну, за різними критеріями, то тоді на підставі рішення оцього висновку ФЗК, протоколу ФЗК, ми можемо його включати до основного фонду. Ну, ще такий важливий момент, що коли прийом відбувається, то потрібно одразу людей запитувати і вимагати те, щоб вони підписували договір дарування. Тому що предмет має надійти, і це має бути якось зафіксовано, що саме от така особа передає цю чи іншу річ. І якщо це якісь особливо цінні такі художні твори, то і видатних майстрів, то бажано ще брати, навіть вимога є така, згоду спадкоємців. Потім не було ніяких прецедентів. Наскільки мені відомо, з роботами Марії Примаченко там були певні інциденти з нащадками, ну, я не буду стверджувати. Так, ну і бажано ще взяти довідку про побутування цього предмету до часу, коли він потрапляє до музею. От та людина, яка приносить, щоб про нього написала, що це таке, де воно там зберігалося, як хто його використовував. Ну, така легенда. Це прийом. Це якби ще не облік, але вже теж складова музейної справи. Так, а далі от те, що в нас в інструкції передбачено. Коли в нас є певні нові надходження. Спочатку 15-денний термін після рішення ФЗК, ми повинні їх якось позначити в нашій фондово-обліковій документації. І от перша частинка, взагалі, яка є фондово-облікова документація, я теж вам пізніше трішки скажу. От, а перша частинка обліку – це якраз оцей акт прийняття, коли ми приймаємо приймання передавання, коли одна сторона передає нам, на тимчасове або на постійне зберігання. В даному випадку я говорю про постійне зберігання. По акту ми приймаємо цю річ, а потім ми, от перша стадія обліку – це внесення цих предметів до книги вступу, книги надходжень. У нас в музеї книга вступу, так воно пішло. От вона така велика паперова. Ця книга повинна вестися тільки у паперовому, вірніше не тільки, а обов'язково у паперовому вигляді вона повинна бути. А електронна копія – це вже як можуть, як бажають і, ну, в принципі, працюють над цим питанням, щоб фондова документація вона була і в електронному варіанті. Так от, що ми записуємо до цієї книги вступу? Тут є кілька граф, які повинні бути заповнені. Ну, по-перше, це номер по порядку. І коли от дається оцей номер по порядку до предмета, то він вже стає номером предмета, і потім, коли звірення відбувається, коли ми ідентифікуємо якось предмети, оцей номер вже буде присвоєний тільки ось цьому. От, наприклад, ми прийняли там книгу Павла Тичини «Золотий гомін», видану там в 2005 році. І йому даємо номер 173, і тільки цей номер буде за цією книгою завжди в нашому музеї. Більше 173-го вступу у нас не буде. Тільки одна, оцей один предмет. Дата запису, час і джерело надходження. І тут бажано записати ще, ну, вимагається записати документи, по якому предмет потрапляє. Тобто номер акту того, який ми укладали із людини, яка передавала. Назва і короткий опис речі. Що тут мається на увазі? Це ще не наукова така глибока якби довідка. Це, швидше за все, атрибуція. Тобто автор, хто автор цього предмету, назва, його дата, місце, створення, походження, який там є матеріал, якщо не важко його встановити, так? Далі кількість обов'язково прописна, там матеріал, техніка, розміри. Розміри важливо, тому що
інколи в моїй практиці навіть було таке, що розміри відігравали значення основної, якби, основного показника приналежності предмету до колекції. Це дуже важливо, вони вимірюються всі в, якщо великий там роботи, то вони в сантиметрах, а графіка в міліметрах, це все є в інструкції. Потім обов'язково ми вказуємо стан речі, який вона нас надійшла, мається на увазі стан збереження. Тобто фіксуємо якісь сколи, пошкодження, розірвання, будь-які дефекти, які є на предметі. Ну і далі там є ще кілька таких пунктів з його обліку, які вже заповнюються згодом. Ну, наприклад, в який відділ або в збірку перейшов предмет, яка група його зберігання потім буде встановлена, і вже згодом номер, який буде присвоєний цьому самому предмету під час другої стадії обліку. Так от, книга вступу, як і вся фондооблікова документація, вона довічно зберігається в науковій установі, в музеї, і вона не завжди має бути прошнурована, пропечатана органом, вище стоящим органом керівництва, так от, скільки тут пронумеровані сторіночки, тобто це така строга звітність, строга документація, яка дає право предмету перебувати в стінах музею і відноситися до його колекції. Ну, от ми отримали предмет, але ми ще про нього мало що знаємо. Ми тільки знаємо про те, що він має культурну цінність, і він, ну, от такий. Друга стадія – це, власне, наукова інвентаризація. Інвентаризація – це вже більш поширене, більш таке детальне вивчення предмету, і в ході інвентаризації можна визначати, уточнювати якісь от те саме побутування і того самого автора. І коли ми це все працюємо з цим, то ми заповнюємо таку інвентарну картку. Це ще одна форма облікової документації. Тут так само записується опис речі, все, що там є, як ми її вже дослідили. Потім з цієї картки переносимо до книги інвентарної. У кожному музеї всі предмети, вони не можуть бути от так суцільно зібрані і от так всі разом зберігатися. Це диктується і тим, що є певні умови збереження різних предметів з різних груп, так? І є тим, диктується, мабуть, і практичним їх використанням і вивченням. Тобто я ж до чого веду? Кожен музей має в своїх фондах поділ на групи зберігання. У великих музейних закладах кожну групу зберігання він так веде, відповідає за ці предмети окремий зберігач. Саме от там, наприклад, тканини, так, група зберігання тканини. Вони можуть бути різні. І в нашому музеї це наступні групи. Меморіальні речі Павла Тичини, образотворче мистецтво, яке було вже, яке творимо образотворчого мистецтва, які надійшли до музею вже після того, як він відкрився, тобто після смерті Тичини. Він, Тичина до них не має прямого відношення, але це твори, які ілюструють, власне, творчість самого поета, це твори, які ілюструють якісь його життєві обставини, можливо, портрети. У нас така досить чи маленька колекція портретів Павла Тичини. Так, це ми все називаємо образотворче мистецтво. Але можна було б його просто в малому музеї недоцільно, а в великих закладах його доцільно поділити на живопис, так, на графіку, ну, окремі групи зберігання навіть. Потім у нас найбільша група зберігання – це меморіальна бібліотека поета Павла Тичини. Вона нараховує 21 101 книгу, меморіальна бібліотека. І так само, як з образотворчим мистецтвом, є група зберігання друковані матеріали, тобто книги, які стосувалися і Тичини, і його творчості, і епохи, в які він жив, і літературного процесу. І якраз оці ці друковані матеріали, вони вже можуть бути і пізнішого часу, не тільки при житті, а можуть бути навіть і ранішого, але якось дотичного до поета мають відношення. І тому виокремили таку групу. До друкованих матеріалів також відносяться газети і афіші, які були, в яких згадувався Тичина, які він, от афіші присвячені заходам. Все це папір. Можна було б по-іншому назвати от папір, так? Паперове. Ну, так, друковані матеріали. Потім не менш важливе – це рукописи Павла Григоровича. От рукописи, у нас їх 800 штук, і вони зберігаються
фондосховищі. Ми їх експонуємо тільки під час тимчасових виставок з дотриманням всіх правил і вимог того, як мають експонуватися написані чорнилом або машинописи. Переважно це вологість і обмеження світлового режиму, щоб чорнило не вигорало. У нас є вітринки, які ми спеціально захищаємо від світла тоді, коли відвідувач не присутній у залі, накриваємо їх, не було світла. Так, архів, це були в нас теж група зберігання архів, це були документи юридичної сили, якісь такі офіційні звернення, які переважно були надруковані на машинці. Так, які в нас ще є групи зберігання архів, рукопис, є фото. Фото і негативи, тому що світлин, це ж пройшло більше ніж 50 років з часу, коли Павло Тичина помер, тому світлин з нього дуже багато. І так, як і рукописи, так і світлини, в нас тільки дещиця залишилася. А більша частина з всього, що Павло Григорович придбав за своє життя, знаходиться зараз у Центральному державному архіві літератури і мистецтва, поки що на території Софії Київської. Так, там найбільший особовий фонд – із усіх діячів літератури. Фонд Павла Тичини. Я точно не пам'ятаю, скільки там справ, але він найбільший. Більше вже як Тичина ніхто не писав. Ну, а так. Групи зберігання теж вирішує фізика, до якої групи зберігання віднести той чи інший предмет. А, власне, які вони мають бути, то, крім оцих двох інструкцій, які я назвав, які прийняті на загальнодержавному рівні, затверджені міністерством, вони обов'язкові. Ну, оця 16-го року і 74-го в частині збереження. Є, кожен музей ще має обов'язково розробити і користуватися внутрішньою інструкцією, внутрішньою музейною інструкцією з обліку предметів. Внутрішній документ, він якраз от врегульовує ті питання обліку, які загально ця прийнята інструкція, загальнодержавна, відпускає на рішення музею, в тому числі і які групи зберігання мають бути в тому чи іншому музейному закладі у фондах, як ті фонди мають бути поділені. Так от, на кожну групу зберігання заводиться своя інвентарна книга. Я вам показую, у нас якраз архів, книга архів. Вона так само, як і книга вступу, має бути прошнурована, пропечатана з підписами, листочки пронумеровані. Вона так само, як книга вступу, є тим документом, який надає право перебувати цьому предмету у стінах музею. Тому це дуже важливо, і коли, кажуть, таке порівняння, може, не дуже вдале, коли горить храм, то спочатку виносять на престольне Євангеліє, а коли горить музей, то виносять що? Оцю документацію. Можливо, воно не дуже вдале, так, але якось так. Власне, так, ця книга, вона є підсумком того шляху, який пройшов предмет от від моменту, коли він з'явився в музеї, до моменту, коли він вже тут залишиться назавжди. В інвентарній книзі більш такі розширені графи, які ми повинні заповнити. Тут дається шифр предметам. Шифр відповідно до того, як називається група зберігання. Ну, якщо живопис, то літера Ж, якщо графіка, а от у нас архів, а меморіальні речі МР. Тобто отакий буквенний шрифт. Шифр і номер вже по цій книзі, порядковий. Порядковий номер тому самому предмету, який ми записали в книгу вступу, потім ми його записуємо в інвентарну книгу, і тут можуть бути, ну, не співпадати там підряд вони, бо може бути один до одної групи, інший до другої віднесений, але обов'язково ці два номера, КН у нас КВ, книга надходжень і інвентарний шифр з номером, це той ідентифікатор, який повинен бути. Ну, от обов'язково він буде з предметом. Його потім наносять на предмети. Одразу після того, як проходить запис, одразу на предмет наноситься цей номерок. Крім цього, ще різні музеї мають свої абревіатури, які дозволяють пізнати предмет з їхньої колекції, якщо він десь за межами музею. От нас, наприклад, це, хоча наша назва велика, літературно-меморіальний музей-квартира Павла Тичини, скорочено, от абревіатура, яка ставиться на предметі, МКТ, музей-квартира Тичини. Музей-квартира Тичини, КВ-10, МР-15. Це повністю назва одного з предметів, який є в нашому музеї. Оце воно так обов'язково має бути. Далі, знову ж таки, дата запису, хто провів запис,
Тут уже вказуємо номер по тій книзі вступу, а далі – розгорнутий опис предмету, підпис, дата, написи та інше. Описи предметів, вони теж мають бути чіткими і вони теж регламентовані цими і багатовіковими дозволами. Ці інструкції, про які я говорю, це досвід музейників попередніх поколінь. Це досвід музейних музеєзнавців, юристів. Тому це... У нас якийсь звук. Якщо є в когось запитання, то задавайте по ходу. Ну от я дійшов до опису. Опис обов'язково має починатися із головного предметного слова. Тобто якщо це лист, ми пишемо лист. А ти що про це видання наше знаєш? Воно не видається чи вийшло просто? Якщо це... якийсь альбом, то пишемо альбом. Якщо це там, графіка чи стамп, то все це повинно бути записане. Ну і потім є правила опису, як предмет описується. Ну, для художнього, я думаю, ви знаєте, для художнього твору, як ми від загального до конкретного, від фону до того, що ми бачимо. Так, так само можна знайти, от, як ми описуємо фотопортрет. Значить, починається з прізвища того, хто зображений, потім рік, коли ця світлина була зроблена, потім тип портрету. І так по всіх групах. Я думаю, що це нам не буде таким так важливо. Це важливо, але це не буде таким основною помилкою, якщо ми щось зробимо не так. Однак ми вчимося, і тому от, документи, які нам є, вони можуть цілком допомогти там, виправити ті чи інші помилки. Описали ми його гарненько, потім поставили підпис, дату і зазначаємо вже те, що ми встановили про цей предмет. Тобто його походження, де він був створений, де він перебував, де він побутував до того часу, доки він не потрапив до музею, побутування. Історія така. Ну і звичайні матеріал техніка, розміри, стан збереження, джерело і спосіб надходження, знову повторяємо. Тут може ще бути таке, що якісь інвентарні номери були погашені, то тут теж записується. І приміточка, де, куди він переходить для того, щоб його зберігали, в якому місці він буде зберігатися, примітка. Обидві книги, вони і та, не видаються на руки ніколи, нікому, і музейні співробітники з ними теж працюють дуже в таких випадках, які вкрай необхідні. Бо для цього іншого є оця інформація вся, вона є продубльована в іншій фондово-облікові документації. Так, зараз я до цього повернуся. Але інколи трапляється таке, що до музеїв надходять предмети, які містять дорогоцінні метали і дорогоцінне каміння. Це дуже гарно, це такі... Раритети вони потрапляють, і чи, ну, раритети, може, голосно сказано, просто цінні з точки зору фінансів речі потрапляють до музейного зібрання. Але вони ще проходять і третю ступінь інвентаризації, третій етап. Коли отакі речі записані у обидві книги, вступу, інвентарні, їх потім записують до спеціальної інвентарної книги, після того, як вони пройдуть обов'язкове зважування, обов'язкову експертизу, пробірна палата встановить їхню масу цих металів, каміння, скільки їх там є, чогось, все це буде поважено, виміряно, зроблено, то тільки тоді вони будуть внесені до спеціальної інвентарної книги. Там буде графа, в якій написано місто дорогоцінного каміння, і ми будемо писати, яке це каміння, який це метал, скільки його там є. Тобто от такі предмети – три ступені, а всі інші – решта – два. Це щодо порядку обліку. Так? Але на цьому, власне, поняття обліку музею не вичерпується. І я хотів би більш детально зупинитися на фондообліковій документації, яка у нас ведеться, яка повинна вестися. Її поділяють на основну, допоміжну і науково-допоміжну. Основна, як ви вже зрозуміли, це те, що я вже вам згадував сьогодні. Це акти прийому, видачі, це книги, надходження, інвентарні книги, книги спеціальних, називається в нас СІК, книга СІК.
Хто підкаже, як розшифровується спеціальна інвентарна книга. Так, спеціальна інвентарна книга. Я думаю, щось і метали, і не метали. Так, спеціальна інвентарна книга. Є ще книга вступу на тимчасове зберігання, предметів на тимчасове зберігання, це теж я вам ще скажу. Ну і акти, так? От акти в нас можуть бути, є чотирьох видів в музеї. Акт прийому, акт видачі. І це може стосуватися нашого фонду, основного, який ми маємо, який в нас постійне зберігання прийому видача. І є прийом видача тимчасове. Тобто це ті предмети, які ми, ну, найчастіше музей, що от музей Павла Тичини, скажімо, ми цими, такий вид актів у нас пов'язаний з виставковою діяльністю. Тобто ті предмети, які ми приймаємо для того, щоб провести виставку, експонувати в ході виставки, ми їх оформлюємо актом прийому на тимчасове зберігання і актом видачі власникам на постійне зберігання. Акти видачі оформлюються на основі довіреності. Так? Так. Самі по собі акти є дуже важливим джерелом, і не джерелом, а документом, так, який є в фондах. Коли постійне зберігання в нас, коли нам дарують предмети, ми його приймаємо на постійне зберігання, а видаємо на експонування в інші установи, або для проведення наукової реставрації, або наукового дослідження, або, ну коли ми передаємо предмет іншим, то ми оформлюємо акт передачі на тимчасове зберігання світу. Тому чотири види актів. Так? Всі ці речі, вони підлягають реєстрації. От кожен акт, кількість предметів, які в ньому згадуються, вони повинні бути зареєстровані у спеціальній книзі реєстрації актів, відповідно, прийому видачі на тимчасове і на постійне. Так, тут ми коротко вказуємо ті ж самі дата запису, номери актів, термін користування, якщо тимчасовий вступ. Так, і відмітки про повернення, це все для, от мене книга якраз на тимчасовий вступ актів. Реєструється, вона теж прошивається і пропечатується. Тобто ми захищаємо предмет від крадіжки, від підміни. І ну от, акти всі, до речі, вони в кінці року прошнуровуються, нумеруються сторіночки, ставиться печатка директор, ставить печатку дату, підписи головний зберігач, директор. І це є документ на рівні із книгами обліку. Це те, що дає право нашим предметам у нас знаходитися. До речі, не всі акти мають свою форму, їх не можна оформлювати якісь так от в довільній формі. Вони обов'язково повинні включати в себе такі от, ну, реквізити. Це дата і місце створення, коли він був створений. Він обов'язково має бути акт, містити підписи розшифровані, хто кому передав, хто прийняв від кого. Має бути вказано кількість, в скількох примірниках ми це робимо. Зазвичай в великих музеях, ну і у нас теж, в трьох примірниках акти прийому передачі. Один відділ обліку, один головного зберігача, а другий тій стороні, яка його підписала. Так, значить, що там ще має бути? Ага, і все це має бути затверджено печаткою і підписом директора. Акти, зрозуміли про акти прийому, акти видачі, так? Якщо на постійне зберігання, і вказується термін зберігання, якщо на постійне, це постійне, якщо на тимчасове, то вказується, з якого, по яке ми маємо право ці предмети мати в себе, так? Ну, ми так легенько перейшли до цього тимчасового обліку, на тимчасове зберігання. Може, ми про нього й поговорили? Добре, скажемо, і не будемо тоді повертатися до цього. От, наприклад, проходить у музеї Павла Тичини виставка вишитих робіт майстрині Тетяни Прочик. Для того, щоб вона відбулася, потрібно кілька документів перед цим укласти. От один з них – це договір про співпрацю, договір про проведення спільного виставкового проєкту з автором або з власником, якщо це якісь речі, яких автори, які представляє власник, так? Договір про співпрацю, потім протокол ФЗК, який погоджує цю виставку, і на основі цих реквізитів, оцих двох документів, ми потім укладаємо акт прийому передачі, про який я вам тільки що казав, трьох штук. Ми зараз же його одразу реєструємо і записуємо предмет до книги вступу, книги надходжень предметів на тимчасове зберігання. Їм так само, як і в основному фонді, є книга надходжень, так само і там на тимчасове зберігання є.
І в тій книзі ми так само даємо порядковий номер. І коли ми даємо порядковий номер, ми беремо, колись писали временне хранення, абревіатуру ВХ, тепер ми пишемо тимчасове зберігання ТЗ, і номер, який предмет отримує в нашій книзі, наноситься на предмет, абревіатура і номер. І це дуже важливо, тому що предмет потім буде жити подальшим життям, ми ж його не назавжди в себе залишаємо, він буде жити далі і буде проводитися, він може бути експонований в рамках інших виставок. І от всі ці номерки, які на ньому зберігаються, показують історію цього предмету. Так, ну тому це не потрібно ігнорувати. А коли ми повертаємо з тимчасового обліку вже на постійне зберігання, то так само на основі акту видачі, і ми на основі акту теж реєструємо його в книзі зберігання, ну, от в реєстрації так само там автори залишають свої автографи або власники про те, що вони дійсно отримали цей предмет. Ну і далі вже ми вже за нього не відповідаємо. А доки він у нас на зберіганні, то ми повинні йому забезпечити умови зберігання, фізичного збереження і безпеки, щоб з цим предметом нічого не сталося. Це щодо тимчасового. Так, далі повертаємося до облікової документації. Про книги сказали, про акти сказали. Про книги, реєстрації, акти сказали. Це була основна така документація, яка вимагається, яка вона обов'язково має бути, і без неї музей не може існувати. Є ще додаткова фондооблікова документація, вона створена для того, щоб полегшити роботу з предметами самим співробітникам. Насамперед, це топографічні описи. Топографічні описи повинні бути складені на кожен предмет. А, ще я забувся, зараз повернемося трішечки назад. Я ще, коли говорили про облік, то оці книги, їх же ж може бути не одна, вона може бути інвентарна, наприклад. От інвентарна книга архів. У нас предмети вмістилися на сторінках однієї книги, а меморіальна бібліотека – 36 таких книг. І в кінці кожної книги, і так само книги надходжень, повинен бути засвідчувальний акт. Його форма якраз передбачається тією інструкцією, про яку ми згадували, що вона у нас внутрішня, так? Внутрішні інструкції. І от внутрішні інструкції має бути передбачено, що ми вказуємо обов'язково у цьому акті підсумковому, скільки в нас є номерів у цій книзі, скільки ми предметів зареєстрували в цій книзі, скільки ми зробили якихось помилок. Можливо, буває таке, що пропускають номери або двічі записують один і той самий предмет. Це все порушення, які, до речі, не так просто виправити. Їх потрібно спочатку сформувати, знову ж, акт про те, що сталася така помилка, потім виправити її, потім затвердити печаткою і підписом директора або того, хто там вищим органом. І це так. А і ще, до речі, коли ми предмет зареєстрували за двома номерами, наприклад, і один з них потім ми погасили як помилку, то на той номер в цьому музеї більше ніколи не може бути іншого предмету зареєстровано. Якщо була там 15 якась річ під номером 15, то її цей номер погасили, вона або списали її за рішенням міністерства, або її там передали по наказу десь кудись, то під цим номером більше ніколи не можна бути жодного предмету записано. Це таке правило, щоб не було плутанини. Ну і ще знову ж до... Я перепрошую, прошу хвилиночку уваги, у нас лишилася одна хвилина виділеного нам часу, давайте перезавантажимося, і перепрошую, що перервала, бо зараз викине нас із конференції, прошу перезавантажитись.